Дуючи ради правосуддя, 12 січня 2017 року надійшла дисциплінарна скарга Шиєнка Вячеслава Івановича стосовно судді Тернецького районного суду міста Києва та Дерлента Віталія Володимировича. Скарга надивована тим, що при підтвердженні стати укладення судового рішення у цивільній справі за його позовом, що відбулося 7 вересня 2016 року, і до моменту подання скарги суддя Дерлента Віталій Валерійович виготовив судове рішення. На неодноразовій письмовій зверненні скаржникові за їх підтвердженням не віддано копію судового рішення та виконавчі рішення було порушення його права. Також скаржник посилається на те, що суддя не вніс копію судового рішення до Єдиного державного реєстру судових рішень. На письмові звернення до Дарницького районного суду щодо видачі повного тексту судового рішення про виконавчого листа йому надавалися письмові відповіді про те, що вони ще не виготовили. Зважаючи, також стажник посилається на те, що незважаючи на його письмову заяву про надіслання йому процесуальних документів і судових рішень у справі в електронному вигляді за допомогою системи електронного суду, останній йому так і не надіслано. З огляду на викладене, скаржник просить притягти суддю Дерлента до дисциплінарної відповідальності. При підготовці дисциплінарної справи до розгляду встановлені наступні обставини. 21 квітня 2016 року Дерлента районного суду міста Києва надійшла позовна заява Шиєнка до державного підприємства «Київвугілля» в інтересах підкремленого підрозділу шахти «Північна». Про відшкодування має вирішити завдане ушкодженням здоров'я. Відповідно до протоколу каналізованого розподілу головним суддею визначено суддю Дерлента. 29 квітня відкрито провадження у справі рішенням Дарницького районного суду від міста Києва 7 вересня 2016 року. У позові Шиєнка до ОТП «Київвугілля» в інтересах ВП «Шахта Північна» про відшкодування моральної шкоди за ушкодженням здоров'я відмовлено. Стягнуто з державного підприємства «Київвугілля» на користь Шиєнка 10 тисяч гривень, судові витрати стягнуто з державного підприємства «Київвугілля» в обхід держави. Ухвалою від 4 серпня 2017 року виправлено обов'язку в результативній частині рішення, зокрема сказано про задоволення. Із матеріалів дисциплінарної справи вбачається, що копію рішення Дарницького районного суду міста Києва 7 вересня 2016 року було надіслано Шиєнку за адресою вулиця Телепіка Проскури 3, квартира 98, місто Харків, лише 13 грудня 2016 року. Тут відзначу, що у позовній заяві місцем проживання і своїм, і свого представника Шиєнка вказував тимчасово окуповану територію, куди зараз державне підприємство «Укрпошта» доставку кореспонденції не здійснює, але було повідомлення про судові засідання доставляли за допомогою СМС. Також було подано позивачам заяву про надіслання їм документів в електронному вигляді за допомогою системи «Електронний суд». Наскільки можна судити з матеріалів дисциплінарного провадження, в електронному вигляді судові документи позивачу не надсилалися, доставка повідомлень по СМС здійснювалася. Також відзначу, що 31 липня 2017 року
скаржник подавав свою скаргу. Також серед обставин, які підлягають з'ясуванню у ході розгляду дисциплінарної справи, на мій погляд, є наступні. Ну, у своїх поясненнях Віталій Валерійович посилався на те, що до липня 17-го року не було відомо про адресу позивача у місті Харкова, і що нічого не плутає. Але разом з тим у наданих самим Віталієм Валерійовичем матеріалах справи є супровідний лист від 13 грудня 2016 року, відповідно до якого Шияну направлено копію рішення за адресою проживання у Харкові, яка фігурує і у більш пізніх заявах. І, чесно кажучи, із наданих матеріалів не зміг зробити висновок, звідки з'явилася ця адреса в місті Харкова, ну, принаймні, з тих матеріалів, які надані, не зрозуміло, коли позивач повідомив про цю адресу в суд. Це важливо, на мій погляд. Також сьогодні буквально було отримано від Дарницького районного суду першу характеристику, яка зафіксувалася заздалегідь, але було отримано і відповідь на запит стосовно доставки процесуальних документів на електронну адресу. Відповідь достатньо велика за обсягом. Прямої відповіді на питання поставлене у запиті, чи доставлялися документи, немає, але не сказано і про те, що доставлялися, і що зі змісту листа можна зробити висновок, що документи не доставлялися. І є цікаве посилання на обставину, яке теж важливо. От, зачитаю фрагмент. У зв'язку з тим, що у судді Деденко закінчився строк дії електронного підпису, що технічно неможливо функцію направлення документів на електронну пошту. Правка. І кінець абзацу. Що в зв'язку з цим не зовсім зрозуміло, хотілося з'ясувати, що сталося з електронним цифровим підписом в своїх поясненнях. Суддя на цій обставині не зупинялася, але це може мати значення для вирішення питання про те, з яких причин не відбулося вчасно направлення судового рішення до єдиного державного реєстру судового рішення. Підсумовуючи ті обставини, які встановлені на даний час, можливо, будуть уточнені в ході розгляду дисциплінарної справи, на мій погляд, в діях Віталія Валерійовича Неделенка вбачаються ознаки дисциплінарного проступку, передбаченого пунктом 2 частини 1 статті 106 закону про судоустрій статус суддів, а саме зберігання з виготовленням мотивованого судового рішення і своєчасне надання судді копії судового рішення для її внесення до єдиного державного реєстру судових рішень. Разом з тим, як я вже зазначав, кілька обставин потребують уточнення. І з урахуванням цих обставин я хотів би сформулювати якісь уточнені пропозиції по цій дисциплінарній справі. Чи було запитання до Віталія Миколаївича, чи ні? Судді пропонується розгляд перевести, будь ласка. Причина несвоєчасно направлена було перш за все те, що дійсно закінчився електронний ключ і з невідомих причин він не був виготовлений до кінця жовтня місяця. В кінці жовтня місяця мені передали цей електронний ключ. Від цього ключа я не міг фізично підписати це рішення і направити його в реєстр. За час, поки не працював ключ, кількість справ накопичувалась. Зрозуміло, що я не звільнявся від розгляду інших справ, щоб направляти. Я розумію, що право людини було порушення на
мало бути з телефоною розмовився і телефон у нас розміщення на сайті будь-де. На це питання я не зможу відповісти, бо не пам'ятаю. Ну, от хотілося перше з приводу електронного цифрового підпису. Коли закінчився термін дії вашого електронного цифрового підпису і чому про це нічого немає ні у ваших поясненнях, ні в відповідях апарату, конкретики, на жаль, ніякого немає. І от, скажімо, це певним сюрпризом виявилося дана обставина. Про те, що коли термін закінчився, ми не змогли знайти документального підтвердження. Коли саме, в який день він закінчився? Тобто ви не помітили при відправці рішення? Ні, не помітили, звісно, але згадати це було 2 роки. Саме так я не пам'ятаю і заздалегідь. Бо направляється приблизно, коли він повинен закінчуватися, направляється. Ви одразу звернулися, як коли з'ясували, що у вас діє закінчення? Той же день. Той же день звернулися? Так. Коли ви звернулися? Можете сказати? На даний час не можу сказати, оскільки у нас заздалегідь це перерва буває, ось один ключ закінчується, вже лежить новий ключ. Тому так. А це звернення ваше за новим підписом? Mm? Яким чином оформлювалось ваше звернення? Звертається адміністрація суду, керівник апарату зазвичай. До податкової. З чим він звертається? З листом. З листом. Тобто, якщо є цей лист, можна з'ясувати дату, так? Можна з'ясувати, знайти, але знайти не змогли. У мене його немає в адміністрації. Можна... Ви хочете сказати, що на сьогоднішній день неможливо знайти, коли зверталися за новим підписом? Ну, якщо це дуже принципово знайдемо. Але я пам'ятаю дуже, що в вересні він вже не працював. І... Тобто порядок, скажімо, цифр, йдеться про приблизно 2 місяці. Коли почав мені повернули, скажімо так, ключ, це 20.10.16 року. Знайшли супровідний лист, що в цей день або 19-го вже він прийшов. Я його отримав. Наступне питання пов'язане із надісланням копії рішення до Харкова у грудні. Дуже цікава ситуація, що супровідний лист в матеріалах є, але немає будь-яких, не можна зрозуміти із матеріалів справи, звідки з'явилася ця адреса, ну і те, що, скажімо, щорічне покоїть. Поведінка старшника свідчить про те, що ця адреса дійсно була правильною. Тобто впадає в заяві, яка наявна в матеріалах справи, подана пізніше, зазначена саме ця адреса. Але з іншого боку, поведінка заявника свідчить про те, що в грудні 2016 року він нічого в місті Харкові по вказаній адресі не отримав. Ви можете якось пояснити, по-перше, походження адреси, і по-друге, як так сталося, що не отримав за цією адресою скаржник судового рішення і, власне, почав писати на вас справу. Надсилав канцелярію, що справа вже була здана до канцелярії. Звідки люди пишуть, люди телефонують, і враховуючи, що дійсно та територія окупована, туди нічого не надходить. Якщо людина пише або телефонує навіть, куди їм направити, надсилає канцелярія. Ще одне питання. Звичайно, ситуація не типова. Особа проживає на окупованій території. Звичайний спосіб доставити не можна. Але з іншого боку є право на справедливий суд, якось потрібно забезпечити реалізацію цього права. Є можливість доставки повісток за допомогою СМС, яка, в принципі, на мій погляд, є таким собі додатковим сервісом позапроцесуальним, але без нього тут не обійтись. І є можливість доставлення на електронну адресу.
копій документів, про що просив наш позивач. От, на ваш погляд, чи буде, ну, я очевидно, що на цю електронну адресу він не отримав документи. От за таких умов можна вважати, ну, очевидно, що повністю формально виконати всі вимоги закону тут неможливо стосовно повідомлення, надіслання копій за такою ситуацією. Це, на мій погляд, очевидно. Але, мабуть, є обов'язок вжити якихось розумних заходів, щоб не використати право на справедливий суд позивача. От чому не надсилалися на електронну адресу документи? Саме, здається, причина, оскільки не було електронного підпису, ми не могли фізично направити йому на електронну адресу, не підписано. А створюється за допомогою ключа, це технічне питання. Зрозуміло ваша відповідь. Ще одне питання. Чи є у вашому суді працівники, які уповноважені, крім суддів, працівники апарату, які уповноважені на надсилання копій судових рішень до Єдиного державного реєстру судових рішень? Тільки в разі закінчення повноваження було надано право, здається, це питання піднімалось працівникам архіву, які могли надсилати, де було надано доступ, ключ, щоб вносили в реєстр. Ті справи, які вже розглянуті, здані до архіву, передані до архіву, вони надсилають, так? Виключно ті справи, які знаходяться в архіві. Чи вживали ви якихось заходів для того, щоб судові рішення, які накопичилися, так розумію, протягом приблизно 2 місяців, йдеться не тільки про справу Шияна, що вони були відправлені до Єдиного державного реєстру судових рішень працівником суду, який мав таку можливість, мав електронний цифровий підпис? Працівник суду, який архіву суду, здається, не мав права, на мій погляд, відсилати рішення, яке знаходиться у суді, яке прийняло судом при наявності самого фізичного судді. На мою думку, нема права. Ще питання, Віталій Валерійович, я все ж хочу зрозуміти. Відповідаєш за наші про те, що хоча в ваших діях ознаки дисциплінарного поступку, а саме несвоєчасне виконання мотивованого рішення у справі та несвоєчасне внесення до реєстру. Ці дві ознаки. У мене запитання. Рішення від 7 вересня 2016 року, яке було прийнято за відсутністю сторін, воно оголошувалося повне чи короткий текст рішення? Повне. Тобто цей текст вже був виконаний 7 вересня 2016 року? Мабуть, так. Так, мабуть, чи так? Ну, ви йшли на палату. Готували з мамою, ви бачили? Є, поки справи є, так. Тобто, відповідно до ваших слів, вчасно ви виконали текст рішення? Якщо він одразу положив це повне? Чи ні? Виходить так, так. Так виходить так, чи так? Ще раз, і друге ознака, на своєчасне внесення до реєстру. Ви пояснили цей строк майже 4 місяці, те, що у вас закінчилась дія попереднього підпису і вам робили новий. Так, коли закінчилась дія, ми змогли з'ясувати. Але ви сказали, що 20 жовтня ви вже отримали новий, так? Так. Що вам завадило з 20 жовтня надіслали? Тільки 30 грудня було надіслано. Ну, я ж повинен ще розглядати справи і писати рішення. Чи забули це вже про це? Ні, вони лежали, і вони по можливості всі відправлялися до реєстру. Також в ваших пояснень ви сказали, що направляє сторона канцелярія, це зрозуміло, я також працювала в першій інстанції. Але коли здали справу до канцелярії? Є журнал, в якому реєструються справи, здаються за підписом. Коли у вас
сказали, що 7-9 проголосили повний текст рішення. Так? Я читаю справу, яка була подана, це от скарга, яка була подана 3 січня 2017 року. Мені там на зорі письмового звернення додали скарбівного суду міста Києва про видачу повного тексту судового рішення та виконавчого листа, мені надавались письмові відповіді про їх неготовність. Як ви можете прокоментувати? Хто давав такі? Такі відповіді я не давав особисто. Ну, письмові відповіді справді. Здається, не міститься. Ну, ви цікавилися, що вам направлялися копія цієї скарги. Ви цікавилися, можливо, в канцелярі отримувалися, можливо, хтось з працівників, вважаючи, що справа не здана, до канцелярії суду давали такі відповіді. Звідки це скаржується? Ну, це можливо, але я орієнтувався тільки на матеріали справи. А ви цікавилися, чи надходили звернення скаржника, проведучи йому рішення, він вказує про те, що суд йому дав відповідь, що буде готовий. Аж до січня 17-го року. Ви стверджуєте, що рішення було виробне ще 7-9. Чи можна підтвердити, що 7-9 воно було виробне? Будь-які докази. На жаль, тільки внесення в реєстр, а в реєстр не могло внесення в той час. Звісно, підтвердити нічого не можна. А в Т3 реєструвати? В Т3? А в Д3 не реєстрував, оскільки коли проголошується без скарги, то коли немає скарги, то складається довідка про те, що рішення. Сьомого-дев'ятого ви його проголосили за відсутності сторін, так? Так, ви вийшли засідання, сторін не було, тому рішення не проголошувалося. Що зазначило? Що зазначило, так. Про що складається довідка? Система діловодства Д3 без переведення статусу оригіналу, без надіслання. Не можу теж підписати. Роздруковувалося те рішення, яке ви проголошували 7 вересня. Ви його роздруковували із системи Д3? Так. Тобто на 7 вересня було роздруковано із системи. Не готово теж підписати. Теж не готово. Зараз рівний, мав наданий запит до суду. Будь ласка, посприяйте.